Добрый вечер. Эфир телеканала ТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. И сегодня мы с экспертом Андреем Смолеем, политическим экспертом, будем обсуждать ключевые политические события этого дня. И одно из них — это создание Крымской платформы, точнее, межфракционного депутатского объединения «Крымская платформа» в Верховной Раде Крыма. О ее создании на заседании парламента заявил председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков. Известно, что сопредседателями этого объединения стали народные депутаты Рустем Умеров из фракции «Голос», Мустафа Джемилев фракции «Европейская солидарность», Ахтем Чийгоз из «Европейской солидарности», Елизавета Ясько, фракция «Слуга народа» и Вадим Галайчук, фракция «Слуга народа». Вот поговорим об этом событии. Добрый вечер, Андрей. Доброго вечора. Как вы оцениваете необходимость такого объединения межфракционного? Ну, однозначно, взагалі, створення, в принципі, такої платформи щодо Криму, воно є необхідним, тому що насправді ми повинні розуміти, що протягом там останнього року-півтора питання Криму у нас, так би мовити, мінімізується в порядку денному. Тобто, де-факто, ми не чуємо, власне, в інформаційному просторі України, ми не бачимо якихось певних дій української влади і української держави. Тому, власне, створення такої платформи, і, зокрема, важливо, дійсно, ви сказали про те, що в цю платформу ввійшли представники практично всіх фракцій Верховної Ради України. І це дуже важливо. І це дуже важливо, що конкретно зараз всі політичні сили, ті, які представлені в українському парламенті, вони усвідомлюють, що потрібно знову повертатися до питання Криму. Потрібно розуміти, що Крим – це територія України, і потрібно просувати, власне, будь-яку можливість повернення окупованого півострова нашій державі. І ще дуже важлива деталь – це, власне, те, що кожен з нас, і, зокрема, і народні депутати, і експерти, повинні піднімати питання, власне, утисків, які відбуваються в Криму, в тому числі щодо кримських татар. І це дуже важливо, щоб ця платформа працювала саме в цьому руслі, яке є дуже важливе для тих мешканців, які досі вважають себе громадянами України, і взагалі для Криму. Тому що, як я вже говорив, Крим поступово почав зникати з порядку денного. А от створення такої платформи і повернення максимально питання взагалі Криму в український інформаційний простір і український політикум буде сприяти тому, що про Крим не забудуть на міжнародних майданчиках, про те, що наші народні депутати, приїжджаючи в інші держави, спілкуючись на міждержавному рівні, будуть нагадувати міжнародній спільноті про те, що є Крим, про те, що є таке питання, про те, що Росія там робить і які злочини Росія коїть в окупованому півострові. Тому однозначно створення такої платформи – це є величезний плюс, це є величезний позитив. І, можна сказати, це ще один крок до того, що ми далі продовжуємо боротися за те, щоб Крим став знову українським. Про те, щоб про Крим ніхто не забував. І головне те, що ми, кожен з нас, кожен громадянин України пам'ятає про Крим, пам'ятає про мешканців Криму, пам'ятає про ті проблеми і буде робити все, щоб зрештою повернути окупований півострів до України і зрештою піднімати ті питання, які зараз турбують кримчан, і, зокрема, кримських татар, які потерпають від російської окупації і від російського такого антиправового правосуддя. Ну, поскольку вы уже затронули тему преследования крымских татар на полуострове, мы таких примеров можем привести сотни. И вот один из них, буквально сегодня есть такой информационный повод. Оккупационный суд Армянска объявил перерыв в деле национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. И перерыв объявлен до завтра, а причина перерыва вот это просто звучит, ну, как верх цинизма, с неявкой свидетеля Эрвина Ибрагимова. Это член исполкома Всемирного конгресса крымских татар, похищенный оккупантами 4 года назад, 24 мая 2016 года в Бахчисарае. Люди в форме дорожной полиции затолкали его в микроавтобус, и после этого его уже никто не видел. И он до сих пор считается без вести пропавшим. Но это не помешало оккупационной судье, некой Венере Исраиловой, постановить обеспечить принудительный
призыв Эрвина Ибрагимова. Вот такие вот новости иногда приходят Ну, из бачите, оккупированного Крыма. питання в тому, що ми дійсно повинні, так би мовити, тримати руку на пульсі цих подій. І ми повинні, як держава, і українська влада повинна, і головне, українські засоби масової інформації повинні про це не забувати і обов'язково висвітлювати ці події. Тому що дуже часто от навіть експерти в галузі медіа робили певні дослідження, згідно з якими тема Крима часто просто зникає з українських засобів масової інформації. І це є погано, тому що ми повинні нагадувати і міжнародній спільноті, і нашим громадянам про оці злочини, і, зокрема, про той злочин, про який ви сьогодні сказали. Тому що насправді це не правосуддя, це дійсно окупаційна адміністрація і окупаційні суди, які просто, по суті, вигадують якісь справи для того, щоб облити брудом, очорнити кримських татар, для того, щоб продемонструвати свою силу, продемонструвати абсолютно антиправовий характер Російської Федерації, путінського режиму, який зараз фактично керує окупованим Кримом. Ну вот вы уже упомянули о том, что медиа часто забывают о Крыме. Речь идет о наших украинских медиа. Какое-то время назад даже было исследование о том, что тема оккупированного Крыма в новостях, в информационных программах доля составляет несколько минут, но даже не в день, по-моему, а в неделю. Да. Почему так? Тому що насправді ми бачимо взагалі як питання не лише Криму, а питання взагалі війни з Російською Федерацією, питання збройної агресії, питання того, що у нас 7% окупованих територій, про це треба не забувати, воно чомусь не є на порядку денному української влади. От ми бачили там, коли в Україні прийшов до влади Зеленський, його команда, ми насправді побачили, що дуже часто питання української перемоги, питання взагалі боротьби за українську землю, питання в тому числі боротьби за Крим, воно чомусь зникло з порядку денного спочатку української влади. Дуже довго навіть пан Зеленський не згадував про Крим у своїх промовах, що дуже важливо, тому що президент повинен і на внутрішніх, і на зовнішніх майданчиках говорити постійно про Крим як частину України і яким чином ми будемо намагатися його деокуповувати. І, власне, після цього, звичайно, з такої подачі української влади, яка певний час взагалі забувала про це надважливе питання, в засобах масової інформації так само Крим почав зникати. І дійсно, от за тими даними, про які я згадував, 1, 2, 3%, не більше 3% взагалі українські ЗМІ згадують про окупований півострів і про кримських татар. А це є абсолютно неправильно. У нас є, наприклад, Міністерство культури та інформаційної політики. Я думаю, що воно повинно набагато більше, набагато ефективніше працювати в тому напрямку для того, щоб заповнювати інформаційний простір, власне, тією важливою інформацією, яка стосується наших громадян і наших територій. Бо якщо держава про це не буде дбати, якщо держава про це не буде говорити і про це не будуть нагадувати українські можновладці на всіх можливих майданчиках, то, звичайно, що питання Криму буде зникати з порядку денного. Тому я вважаю, що, перш за все, про це повинна була б дбати влада, яка повинна про це говорити, ретранслювати позицію української держави, українського народу в цьому питанні з точки зору українських інтересів. Якщо влада цього не буде робити, то звичайно, що і засоби масової інформації будуть все менше і менше приділяти цьому увагу. І тому, власне, коли ми почали говорити про створення оцієї кримської платформи, вона є важливою, оскільки ми знову про це хоча б говоримо. І про це будуть говорити в тому числі і інші засоби масової інформації, інші експерти. І я сподіваюся, що ті народні депутати, які війшли в цю платформу, вони будуть постійно на всіх майданчиках згадувати про Крим, про наших громадян, про кримських татар і про ті злочини, які чинить Російська Федерація. І тоді, дійсно, ми почнемо повертатися до цього питання, і Криму буде ставати в українському інформаційному просторі більше. І головне, що питання Криму так само, щоб його було більше, в тому числі і на міжнародному інформаційному просторі, на міжнародних майданчиках. Тоді, в такому випадку, ми зможемо дійсно просувати свій проукраїнський порядок денний, а не так, як робить Російська Федерація, фактично забиваючи
весь інформаційний простір, весь медійний майданчик в світі певними своїми наративами, своїми повідомленнями, формуючи певний порядок денний і певне усвідомлення і розуміння світовою спільнотою українського питання. Ну вот про один из этих нарративов мы чуть-чуть попозже поговорим. Но у меня вопрос. Может быть, не власть надо винить в том, что тема Крыма одно время практически исчезла с повестки дня. Ведь если вы вспомните, то очень часто после того, как Владимир Зеленский победил на выборах и стал президентом, публиковались рейтинги поддержки, изучалась социология. Может быть, просто власть изучала настроение людей, и там не находила отклик крымская тема? Ви знаєте, до речі, це один, по суті, з найгірших підходів, які взагалі має українська влада, в тому, що вона орієнтується чомусь дуже часто виключно на рейтинги. Справа не лише в рейтингах, справа в тому, в людських долях, і справа, власне, в національних інтересах нашої держави. Не завжди національні інтереси нашої держави та інтереси мешканців Криму відображені в рейтингах. І в цьому випадку я розумію, що, можливо, для них там цікавіше розповідати про щось інше, можливо, їм цікавіше робити щось інше, можливо, рейтинги показують щось інше. Я з вами в цьому абсолютно згоден. Але на те вона і влада, щоб брати на себе відповідальність, робити в тому числі і непопулярні речі. Тобто говорити про ті, власне, наративи, про ті речі, які, можливо, певною мірою не дуже мають якийсь певний інтерес в українському суспільстві, зважаючи на те, що суспільство втомилося від певного негативу. Але я повторюю, на те вона і влада, для того, щоб формувати певний порядок денний, для того, щоб пам'ятати про виконання, перш за все, Конституції України і покладених на неї зобов'язань. А Конституція України говорить про те, що і президент, і влада повинні захищати територіальну цілісність України. А питання Криму і питання Донбасу і взагалі всіх окупованих територій – це питання територіальної цілісності, це питання захисту національної безпеки та оборони країни. І що б хто там не казав, яка б не була точка зору там більшості чи меншості, чи якихось окремих засобів масової інформації, влада так чи інакше зобов'язана говорити про ті речі, які стосуються нашої держави. Тому що якщо ми не будемо відстоювати, якщо влада не буде відстоювати, якщо президент не буде про це говорити, чи ми як експерти, чи журналісти про це не будуть говорити, хто тоді згадає про, власне, окуповані території, хто тоді захистить тих людей, які сьогодні страждають, власне, від того російського гніту на цих окупованих територіях, хто взагалі буде на міжнародній арені захищати наших людей, в тому числі від таких от псевдорішень судів. Тому я б на місці української влади не зважав би на рейтинги. Є дещо вище і більше, ніж рейтинги. Це Конституція, це закони і це певні моральні принципи, які не дозволяють нам в жодному випадку забувати про кримських татар, про Крим, про Донбас, власне, про будь-які речі, які стосуються окупації наших територій. И вот, к слову, о нарративе, о одном из российских нарративов, которому уже не один десяток лет, он кочует еще из советских времен, но он опять активизируется. Так называемый постпред Путина в оккупированном Крыму Георгий Мурадов заявил, что Турция заинтересована в том, чтобы Крым оказался в деградирующей и разваливающейся Украине с перспективой последующего получения территориальных претензий. Дальше там идет лирика про иллюзорность этих расчетов, которые доказаны историей. Но суть в том, что опять забрасывается тезис о том, что у Турции есть какой-то интерес территориальный к Крыму. И вот для чего это делается, как вы думаете? Ну, я жодного разу не чув і жодного разу не досліджував жодних питань, які стосуються того, що нібито певні офіційні представники Туреччини чи навіть неофіційні представники Туреччини говорили про те, що вони претендують на Крим чи власне хочуть мати якийсь вплив на Крим. Ні, ну звичайно, ми повинні розуміти, що будь-яка держава відстоює свої інтереси. Але що стосується Туреччини, я думаю, що в цьому випадку існує така собі технологія з боку Кремля, який намагається вбити клин між абсолютно нормальними,
абсолютно адекватними відносинами між українською державою та Туреччиною. Я не бачу зараз абсолютно жодних проблем у відносинах між нашими державами. Відносини є абсолютно прагматичні, абсолютно адекватні, абсолютно такі, які відповідають і міжнародному праву, і міжнародним відносинам. Ми бачимо абсолютно зараз багато дружніх певних проєктів, в тому числі і військово-промисловому комплексі. Це не подобається Росії. Я прекрасно розумію, що Кремлю, що ФСБ, що тому ж самому Путіну особисто не подобається те, що зараз Україна і Туреччина мають гарні відносини. Те, що Туреччина підтримує Україну. Те, що Туреччина, зрештою, на всіх міжнародних майданчиках говорила про те, що Крим – це Україна, а не це Росія. Зрештою, можна говорити в тому числі і про певну натягнутість зараз в відносинах між Росією та Туреччиною у зв'язку, наприклад, з тою ж самою ситуацією в Нагорному Карабасі. Тому що, насправді, дві країни в цьому випадку абсолютно виглядають, так би мовити, протилежними сторонами. І зараз, звичайно, що вони будуть вкидати в інформаційний простір свій, в наш інформаційний простір, демонструючи, що там нібито Україна і Туреччина повинні зайняти якісь опонуючі позиції. Ні, це абсолютно не так, і цього навряд буде. Навпаки, обидві країни в цьому випадку повинні конкретно боротися проти окупації Криму. Обидві країни повинні нарощувати співпрацю у військово-промисловому комплексі. Обидві країни повинні підтримувати одне одному, в тому числі і на різних міжнародних майданчиках. Це було, це є, і я впевнений, що так буде. Незважаючи на те, як хоче Путін, як хоче Кремль, і що там говорять постпреди держави-агресора в Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що нас, в принципі, це взагалі не має цікавити. І всі ці, відповідно, зливні бачки медійні Російської Федерації, вони однозначно працюють на розкол. І всередині країни, і між Україною та нашими міжнародними партнерами. На це не потрібно зважати, потрібно однозначно працювати на зміцнення відносин і між Україною і Туреччиною, і між Україною і Європейським Союзом, і між Україною і Азербайджаном, і між Україною і будь-якими нашими міжнародними партнерами, які і в ООН, і в Євросоюзі, і на будь-яких інших міжнародних майданчиках підтримують деокупацію Криму, не підтримують Росію в її агресивних діях і допомагають нашій державі, в тому числі дипломатично. Це важливо, і нам треба це розуміти. Ну, это была заява постпреда Путина в оккупированном Крыму. Кстати, вот постпред России в ООН сегодня тоже сделал такое неоднозначное заявление о том, что конфликт на Донбассе – это не внутренний конфликт, а конфликт между Украиной и Россией. Вот Небензя фактически признал, что война на Донбассе – это не внутренний конфликт, а политический конфликт между Украиной и Россией. Об этом он заявил на встрече, пиар-акции, точнее, организованной Россией под видом неформального заседания Совета Безопасности. И они там пытались использовать эту площадку для легитимизации представителей террористических организаций ЛНР и ДНР. И вот уже представители украинской делегации в трехсторонней контактной группе назвали такое заявление Небензи чуть ли не сенсационным. Стоит ли действительно обращать на это заявление Небензи? Значит ли это, что как-то поменялось отношение к этому конфликту? Может быть, и есть какой-то прогресс? Ну, ви знаєте, там, в принципі, от нам щодо попереднього твердження, там дійсно, в принципі, немає різниці, що там постпред в ООН чи постпред в Криму, тому що насправді їхня позиція десь щодо окупованого Криму приблизно така ж сама. Що стосується, власне, цієї заяви, я думаю, що з одної сторони Росія прекрасно розуміє, що вся світова спільнота усвідомлює те, що в нас фактично йде війна, не просто там внутрішні конфлікти, говорить російська пропаганда, а дійсно є війна між фактично Україною та Росією. Друге питання, навряд ця заява, вона є випадковою. Скоріш за все, мова йде про те, що, власне, будемо так казати, останнім часом Російська Федерація намагається всадити за стіл переговорів
з Україною представників терористичних ДНР ЛНР. І от коли власне мова йде про нібито якісь певні сторони, коли мова йде про те, що це політичний конфлікт, то зрозуміло, на що йдуть натяки. Натяки йдуть на те, що Україна має сідати за стіл переговорів там з терористами. Ну, а Росія – це, в принципі, якась там третя сторона, яка нібито, ну, з одної сторони допомагає цим терористичним республікам, але ніби і не є такою собі прямою стороною конфлікту. Це така собі політична і юридична пастка, в тому числі для тристоронньої контактної групи. І це вже не вперше, коли Росія намагається зробити цей конфлікт, так би мовити, в очах міжнародної спільноти як політичний і як такий, в який потрібно залучати представників терористичних ДНР ЛНР. Тому тут треба дуже так акуратно до цього ставитися і розуміти, що Російська Федерація ніколи не піде проти своїх власних інтересів. В цьому є певний умисел. І ми, як держава, і українська влада повинні досить з обережністю ставитись до таких заяв і розуміти, що будь-яка заява, будь-яка дія Росії, вона покликана до того, щоб так чи інакше дискредитувати Україну і фактично всадити тих же ж самих представників ДНР, ЛНР як за стіл переговорів, як сторону конфлікту. Тому я розумію, що з одної сторони це може бути сенсацією, з іншої сторони насправді жодних сенсацій немає. Тому що всі ці темники, всі ці заяви, вони пишуться в Кремлі і вони дуже детально прораховуються на реакцію міжнародної спільноти, на реакцію українського суспільства і на реакцію української влади. Дуже важливо, щоб ми, як кажуть, не пропустили якоїсь такої, як кажуть, між строк написаної речі, яка потім буде таким троянським конем для української держави. Ну, а если возвращаться к заявлению Мурадова о том, что Турция заинтересована в том, чтобы Крым оказался в деградирующей и разваливающейся Украине с перспективой территориальных претензий, вот мне кажется, что этот тезис, этот нарратив, он не только для внутреннего пользования, но и почему-то он очень благоприятно ложится и на нашу украинскую почву. Потому что многие политики сами говорят, когда особенно речь заходит о, например, принятии закона об изменении статуса автономной республики Крым с территориального на национально-территориальную автономию крымских татар, вот такой миф, он очень живучий, о том, что это сепаратизм, это позволит крымским татарам потом присоединиться к Турции, потому что они к ней симпатизируют. Почему это вот работает, в том числе, и почему это действует на некоторых политиков украинцев? І, ну, однозначно, що зараз величезна кількість політиків, по суті, налякана тим, що в нас відбулося на Донбасі, тим, що в нас відбулося в Криму. Я розумію, чому вони конкретно там про це говорять, чому вони розігрують, так би мовити, цю карту. Ну, але насправді ми ж прекрасно повинні розуміти, що будь-які зміни статусів, вони, в принципі, юридично і фактично можливі лише після деокупації Криму. Тому, відверто кажучи, я не бачу зараз сенсу не те, що навіть там обговорювати. Обговорювати, в принципі, ми можемо будувати якісь певні концепції. Ми можемо конкретно, наприклад, у співробітництві з представниками кримських татар, можемо, звичайно, обговорювати різні формати, зміни там до українського законодавства, але ж ми прекрасно маємо розуміти, що ці зміни можливі лише після деокупації Криму. Тобто на папері можна написати що завгодно. В цьому випадку. Друге питання, звичайно, що для певної частини політиків є певна така боязнь того, що Крим там може відійти Туреччині. Я особисто не бачу якихось предпосилок, я не бачу якихось там юридичних моментів для того, щоб це сталося. Навіть якщо ми будемо обговорювати таке питання, як там автономія для кримських татар, ну, зрештою, якщо нормально прописувати різні юридичні моменти, юридичні процедури, якщо вносити зміни до Конституції,
Я не бачу тут можливості для того, щоб Крим там взяв і відійшов до Туреччини. За міжнародним правом це просто зробити неможливо, якщо не діяти як Російська Федерація. Я впевнений, що мешканці Криму, кримські татари та громадяни України не будуть діяти, як це робила Російська Федерація, порушуючи всі норми міжнародного права. Політики можуть говорити що завгодно, а то вони політики. Вони відносяться до різних таборів, вони працюють на різну цільову аудиторію, вони працюють для різного цільового виборця. Але зрештою ми добре розуміємо, що заяви – це одне, а юридична робота, переговори державні, переговори по різних законопроектах – це зовсім інше. Тому це питання насправді станом на сьогодні не є якимось актуальним, тому що нам фактично нема предмету розмови, немає зараз контролю над окупованим Кримом. Як тільки ми отримаємо контроль над окупованим Кримом, я думаю, що можна буде обговорювати будь-які речі і потрібно буде обговорювати, звичайно, що статус, в тому числі і кримських татар на території Криму. Це однозначно, ми повинні цим зайнятися і повинні зробити все, щоб кримські татари мали можливість і мати і культурну автономію, і мати певні права на території України. Речь идет не о культурной автономии, а о национально-территориальной автономии, в котором были бы защищены права и, главное, предоставлено бы право на самоопределение коренного народа полуострова. И дело в том, что когда мы говорим, пришло время или не пришло, один из аргументов того, что это уже пришло, звучит примерно так. У нас был бы еще один аргумент в пользу деоккупации. То есть мы бы знали, что есть национально-территориальная автономия крымских татар, и мы бы представляли уже бы интересы крымских татар, которые, если бы вот те политики, которые были напуганы Крымом, понимали бы, что если бы эта автономия была национальной, то, может быть, и не было бы тогда оккупации и Крыма, потому что в том состоянии, в том статусе, в котором находилась автономия, как раз и привела к потере временной, я надеюсь, нашего полуострова. Ну, в тому, що насправді в тому статусі, дійсно, в якому знаходився Крим, дійсно це давало можливість Путіну чи розв'язувало йому руки. Це однозначно. Я думаю, що в такому випадку просто більшість українських політиків, представники політичних сил, які представлені в парламенті, представники, я думаю, політичних сил крупних, які не представлені в парламенті, повинні сідати за стіл переговорів разом із представниками Меджлісу кримського татарського народу і розмовляти про ці питання. Однозначно ховати, як кажуть, голову в пісок, боятися обговорювати, наприклад, конкретно статус національної автономії, взагалі статус Криму, взагалі статус кримських татар і конкретно взагалі певні правові наслідки, які будуть витікати, з цього, я думаю, боятися цього не варто. Потрібно в будь-якому разі починати цей діалог, починати розмовляти і, зрештою, навіть якщо зараз Крим є окупованим, говорити про те, яким чином підтримувати кримських татар зараз, сьогодні і в цей момент. І це треба було робити навіть раніше. Конкретно в нашій ситуації ми маємо розуміти, що українські політики насправді мало зробили. І українські політики, звичайно, надзвичайно не допрацювали по питанню, власне, підтримки кримсько-татарського народу. Навіть не на території Криму, а тут, на території України. Це теж треба розуміти. Але в будь-якому разі, я підкреслюю, треба сідати за стіл переговорів, треба розмовляти, треба випрацьовувати стратегію. Без початку будь-якого діалогу і напрацювання будь-яких стратегій, ми ж розуміємо, що справа не зрушиться з мертвої точки. І боятися говорити, боятися чути одне одного – це теж не вихід. Ми не маємо займати позицію як Російська Федерація. Ми все ж таки демократична держава, яка має чути в тому числі і своїх громадян. Захищаємо таки свої интересы. Благодарю вас. Андрей Смолей, политический эксперт, был с нами на связи. А мы переходим к другой теме и будем говорить о назначении на должность нового главы Укроборонпрома.
Сегодня указом президента глава Херсонской области Юрий Гусев был уволен с должности херсонского губернатора и назначен главой Укроборонпрома. И уже провел первую пресс-конференцию в новой должности и сообщил, что в следующем году государственный концерн Укроборонпром трансформирует в холдинговые компании, которые будут работать по принципам корпоративного управления, прозрачности, чтобы обеспечить избежание каких-либо коррупционных или иных рисков. И вместо концерна создадут два крупных холдинга. В частности, это будет холдинг оборонительной системы Украины, в которые войдут холдинги, которые будут заниматься авиаремонтом, бронетехникой, высокоточным вооружением, боеприпасами, радарными и морскими системами. Также планируется создать аэрокосмический холдинг, который будет заниматься аэрокосмическим строительством и аэрокосмическими компонентами, космическими системами. И вот об этом мы поговорим с нашим следующим гостем, экспертом по вопросам государственной безопасности Василием Вовком. Добрый вечер. Вітаю вас, добрий вечір. Прокомментируйте, пожалуйста, назначение на должность главы Укроборонпрома Юрия Гусева и как вы оцениваете вот такие его идеи по реформированию этой структуры? Я почну з другої частини вашого питання, ідеї щодо реформування. Розумієте, це в нас вже стало звичкою. Хтось приходить і каже, я замість двох департаментів створюю один, з головного управління і навпаки, потім службу об'єднаю з іншою службою і все стане добре. Це все організаційні заходи, які по великому рахунку, за великим рахунком не мають зовсім ніякого значення, тим паче, що такі організаційні структури відпрацьовані роками, десятками років, і вони доказали, тим паче в системі Укрспецекспорту, а нині Укроборонпрому, що вони дієві, лиш би були люди дієві, а на цьому об'єкті, я так його назву, важливому військово-технічного співробітництва мають працювати досвідчені люди, оскільки особистісні контакти там мають надто велике значення. Я знаю, про що говорю. У 2004 році я вивчив усі контракти Укрспецекспорту. Усі. Буквально, і знаю, що всі вони були заключені тільки на підставі особистих контактів, довгих напрацювань, і там нова людина ніколи зразу не зайде в цей державницький бізнес. Це державницький бізнес. До того ж маєте знати, що Укроборонпром – це та організація, де контракти завжди заключаються з посередниками, або, як називають, консалтингові структури, які надають рекламну чи іншу допомогу в організації, на які зразу ж виділяється від 20 до 30% від суми контракту. Знову ж таки, щоб всі розуміли, середній контракт в Укроборонпромі, Укрспецекспорті в минулому – це 100 мільйонів, 200-300 мільйонів. Порахуйте, скільки зразу йде на ті консалтингові, а за великим рахунком на корупційні структури. То гроші, які у нас всередині називаються відкатами. Тому, в першу чергу, я хотів би, щоб цю структуру очолила людина, яка знає, що там робиться, яка розуміє, з ким і де потрібно говорити про ті чи інші контракти, і яка знає, як зменшити ці суми консалтингові посередницькі. І я за те, щоб ці суми, тому що ми маємо розуміти, вони йдуть не тільки нашим посадовцям. Контракти з китайцями, де голови відрублюють, образно кажучи, китайці також мають оті відкати. Навіть контракти з американцями, я вам згадаю 2004 рік, коли було поставлено 4 танки Т-80, і там були закладені консалтингові послуги, а я вже пояснив, що це таке. А коли приходить волонтер на таку посаду, на дуже складну посаду, я йому не заздрю і впевнений, на жаль, що він довго там не протримається. На жаль, я бажаю йому успіхів, але на іншому шляху. І маю сказати, що всі волонтери заслуговують, всі ми волонтери, хто був, хто є, на велику подяку і високі пости, але, мабуть, в інших структурах, а не в державницьких, коли для цього в них немає ні досвіду, ні хисту.
Ще раз кажу, бажаю успіху, але його не буде із-за об'єктивних причин, не суб'єктивних. Ну, надо отметить, что Юрий Гусев не волонтер. Он до назначения губернатором Херсонской области работал в структуре Министерства обороны. Но вопрос у меня о другом. Вы говорите, что это и так структура нормально работает, но при этом она банкрот, она отправляет людей за свой счет, сокращает рабочие часы. Сегодня там проходит обыск, связанный СБУ, связанный с какими-то контрактами Укрэкспорта. А вы говорите, она нормально работает. Ні, я не скажу, що вона нормальна. Ну, нормальная структура, которая хорошо Нормальна построена. структура, її має очолити людина, я можу назвати прізвище. Хай покличуть Олександра Коваленка. Це посада досвідченого генерала рівня, структури формату, того формату, дійсного офіцерського формату СБУ або Служби зовнішньої розвідки. Це не мають там бути хлопчики і дівчатки, які виросли на грантових грошах і на різних громадських структурах. Не в образу їм. Це дуже складна, я вам пояснив, структура. Це структура, яка не буде працювати просто так. Там, ще раз наголошую, особистості, контакти мають дуже велике значення. І люди ті, які розуміються, мене зараз дуже добре чують і кивають, повірте мені, головою. Так, так, пане Василю, вони кажуть. Інші, я думаю, теж розуміють, про що я кажу. Нас люди вже досвідчені. Тому не буде працювати. На сьогодні усі ці обшуки і маски-шоу навколо контрактів – це політична боротьба. Це навіть не бізнесова, не комерційна. Це політична боротьба за вплив на ті чи інші структури, де є гроші. Я хочу вас запитати, колего, ми знаємо таких потужних в лапках чи ні, як хочете, борців з корупцією, які виросли в боротьбі з корупцією на грантових грошах, як Сергій Лещенко і Мустафа Наєм. Але вони після того, як поборолися з корупцією, опинилися в тих закладах, де найбільші ризики корупційного зараження – Укрзалізниця і Укроборонпром. Я запитую, чому? Ну, наверное, Тому що сделать ці работу люди этих структур мають прозрачной. можливості займати пости. У нас немає підбору кадрів за професійними навиками, за професійними здібностями. А хто кого потягнув? І ви, до речі, хочу поправити, мав відношення пан Гусів до волонтерської організації, створював і активно приймав участь. Можливо, він не їздив туди. І ми знаємо, яка структура, які люди тягнуть Гусєва на цю посаду. Там іде боротьба між двома напрямками нинішній владі, слуг народу, які хочуть мати вплив на цю дохідну, я вам пояснив. 300 мільйонів контракт, 30 мільйонів відсотку рахуйте, який прибуток, який відкат. Нескладно порахувати. Понятно, ваша позиция. Благодарю вас за то, что высказали ее в нашем эфире. А наше время, к сожалению, уже подошло к концу, поэтому мы вынуждены прощаться. Василий Вовк, эксперт по вопросам государственной безопасности, прокомментировал ситуацию с назначением нового главы Укроборонпрома. А буквально через несколько минут наш эфир продолжит программа «Прайм» с Гульсум Халиловой. Не переключайте.